Черговий день військової агресії. Звісно, ми всі з нетерпінням чекали на перемовини України з країною-агресором. Ми всі, думаючи принаймні, люди розуміли, що ніяких конкретних результатів від першої зустрічі не буде, але їх потрібно було провести все ж таки. Є якась попередня інформація про те, що перемовини буде продовжено. Ну, звісно, плюс-мінус все було і прогнозовано, що якісь там варіанти будуть обговорені в столиці, в Києві і в столиці Московії. Але, як теж було прогнозовано, і я розумію, що українська влада теж розуміла це, що противник не зупиниться взагалі і під час завершення переговорів, коли вже українська сторона їхала додому, в Києві продовжувався обстріл, Чернігів, Суми, Ахтирка, Харків. Сьогодні там було щось страшне. І ви знаєте, Одеса зі своїми кількома вибухами і кількома повітряними тривогами, це, ви знаєте, так, це теж неприємна, відверто кажучи, страшна ситуація, але не хотілося б побувати в Харкові, коли могутня військова зброя з боку Росії гатила по домівках житлових. Є поранені, є загиблі, тому ворог не зупиняється, але ми бачимо, що принаймні я намагався стежити за ворожою пресою, за ворожим телебаченням і військовими блогерами, військовими аналітиками. Звичайно, ворожа преса офіційна, у неї там зовсім якийсь космос. Це люди, які живуть в іншій реальності. І якщо влада там робить таку добру міну при поганій грі, все в порядку, економіка в порядку, фінанси в порядку, ми були готові. То ось люди думаючі, десь адекватні, так, вони зовсім не наші, вони російські патріоти, вони чекають на капітуляцію України, але люди думаючі ставлять питання по той бік кордону, чи буде правда росіянам сказана, що відбувається з рублем, з економікою, з банківською системою, з повною ізоляцією країни. І ці люди вимагають правду. Ці люди вимагають правду. Ну, я не буду абстрактним. Є такий журналіст Андрій Караулов. Десь в дитинстві я спостерігав програму «Момент істини», яку він вів. Людина, звісно, освічена, думаюча. Так, він не союзник України ні в якому разі. Там ми десь чекаємо на слова підтримки від там Іллі Варламова, Юрія Дудя, вони щось там таке є, але це зовсім не важливо, тому що поодинокі випадки, навіть там багатотисячні там петиції, листи, вони не змінять ситуацію. Так, це потрібно робити, але якщо це буде масово, якщо це не буде таким боягузтвом, тоді можливий якийсь результат. А зараз таке невеличке дякую, але ні. Так ось про пана Караулова. Він ставив серйозні питання, питання без відповідей. Так, Караулову прислуховується, але я бачив, як людина в прямому ютуб-ефірі навіть приймала ліки від серця. Що в Україні вже робити, коли йдуть обстріли по житлових кварталах, не тільки по військових об'єктах? Що в Україні робити, коли громадяни кожні там кілька годин, кілька хвилин біжуть в підвали, в укриття, в паркінги, а тут людина ставить питання, що ж буде з Російською Федерацією. Цікаве питання, але ми всі, звичайно, дуже переживаємо, дуже хвилюємося і молимося за Україну. Звичайно, для нас пріоритетне питання, щоб це якомога швидше закінчилося, щоб перестали гинути наші люди, наші військові, наші мирні громадяни. Тут питань немає. Але разом з тим, повна ізоляція країни-агресора, повне спускання країни в середньовіччя,
як про це і пишуть деякі аналітики, політологи, я з цим повністю згоден, тому що в противному випадку це буде все незрозуміло. Є меседжі, конкретні меседжі від європейських партнерів, західних партнерів, вони нарешті, як нарешті, з ходом війни вони почали розуміти, з ким вони весь цей час співпрацювали. Я маю на увазі Путіна, навіть не називаю його паном. Як це взагалі буде жити без російського там палива, без російського газу? Ставилися такі питання. Але на всі питання є відповіді. Життя без «Газпрому» існує. Життя без там російських якихось технологій. Це я щось таке вже говорю, які російські технології. Можливо, ще там Сколково згадати. Воно існує. А ось повертаючись к пану Караулову, він поставив ще одне питання. Навіть та зброя, яка зараз вбиває українців, яка трощить їх будівлі, дома, психологічно намагається підірвати, навіть та зброя, вона зроблена за участі західних технологій. Тих технологій, які вже червоне світло, для яких вже встановлено. Ще одна важлива ситуація щодо нашого регіону. Були якісь такі побоювання, що місцева влада веде себе якось не так. Ви знаєте, якби я там не ставився до мера, до губернатора, якби хто не ставився до мера, до губернатора, зараз не той час, коли там робити таку сумуту і говорити, там вони здадуть місто, ще щось там відбудеться. Знаєте, місто можуть здати лише містяни, громадяни країни. На те, що було в Одесі в 13-14-му, я би сумнівався. Але якою я бачу Одесу в 22-му році, навіть не цікаво потенційно якесь неправильне рішення керівництва міста і керівництва військової адміністрації. Тим більше, пан Гриневецький доволі чітко заявив, висловився, ну, як і пан Труханов в розмові з керівництвом мерів міст-побратимів, я навіть допомогу запросив, що люди розуміють, що в країні війна, що Одеса страждає, страждає вся країна, потрібна допомога всім. А пан Гриневецький до того ж пообіцяв противнику, якщо він ступить на одеську землю, справжнє пекло. Я в цьому не сумніваюся. І про ще одну локальну перемогу. Сьогодні офіційно заявляю з моєї подачі і з подачі колег-журналістів ми влаштували інформаційну атаку на одного колишнього відомого одеського журналіста, з яким я дуже багато років працював. Він багато чому навчив і мене, і деяких моїх колег. Я за дещо йому вдячний, але і мені це відверто було неприємно, я не говорю, що це особистий біль, але те, що з початку 2014 року і далі цей журналіст в лапках нині почав переходити червоні лінії, це було ніяк, ми не могли ніяк це сприймати. Стежили, а коли вже полетіли ракети, поїхали танки, полетіла артилерія, це вже не можна було сприймати. Тому я за підтримку вдячний колегам і ті, з ким я працював поруч з цим колишнім журналістом, і ті, хто його знали, але не працювали. Війна, вона має різні грані, має різні боки, і інформаційна війна теж повинна такої ситуації завершуватися нашою перемогою. Залишайтесь на каналі «Репортер». Всі мої колеги на цей час перетворилися на військових кореспондентів. Хто як може, так і допомагає інформаційному фронту.